У Миколаєві почала працювати нова патрульна поліція. О 7 ранку розпочалася робоча зміна. Командир батальйону перевіряє бійців, дає настанови перед патрулюванням, нагадує, що поліцейський автомобіль не може рухатися зі швидкістю більше 40 км на годину. Кожен співробітник має бути ввічливим навіть з порушниками правил дорожнього руху. А далі інспектори отримують зброю та приймають зміну у своїх колег. Інспектори відчули зміни, пересіли на гібридну машину Toyota Prius, змінили стару уніформу на нову та розпочали патрулювання вулиць. Наша знімальна група перевірить роботу нових патрульних, для цього ми спостерігатимемо за ними впродовж робочої зміни. Незважаючи на ранковий час, у інспекторів роботи вистачає. Вони безперервно їздять вулицями за визначеним маршрутом та слідкують за правопорядком. А ось і перші кандидати для профілактичної співбесіди, який порушив правила стоянки та зупинки. Бачите, 10 метрів до пішохідного переходу. Я сталося з поворачування. Ось, що сталося? Да, заказ, тільки що випав, зараз на горосполком їхати треба. Ну, ви вважаєте, це аварійна ситуація, заказ? Я вже виїжджаю, ну, извините. Предупреждение вам. Найчастіше в світлу пору доби трапляються випадки, коли водії не пропускають пішоходів на зебрі та неправильно паркуються. Через півгодини наш екіпаж помітив ще одного правопорушника. Чоловік зупинив своє авто на проїжджій частині. Інспектор патрульної поліції перевірив документи водія, зробив йому попередження та відпустив громадянина. Садовая. Сейчас адрес скажу точный. Там знак такой ржавый. Ну, он читабельный. Скажите хоть что-нибудь, как оно, что за нарушение, какие штрафы, как оно? Статья 122, часть 1, Кодекс Украины о правонарушениях. Не, ну это конкретно не надо, ну попроще, не то, что... Ну, вы нарушили знак, остановите. Да, я понял. Требования знака. Какое наказание? Штраф 255 гривен. Уже писали, холодно, из банки. Напишем ее потом. Давайте. Да? Если вы... Хорошо, да. Вы имеете право не давать пояснения в свою очередь, в свой адрес. Ну, если вы не против, то напишите просто объяснение, почему вы. Что, я запарковался? Да. Вот здесь вот объяснение. Я такой-то, такой-то. Да, тебе надо? Да. Под управлением СБУ машины под знаком стоят без водителей. По всему кварталу. Повторите. По всему кварталу под СБУ стоят машины под знаком парковки. Зазначимо, що патрульним доводиться реагувати вже на явні правопорушення. Власник собаки прив'язав чотирилапого до дерева та залишив на морозі. За деякий час хлопець повернувся за своїм другом та отримав попередження, що при мінусовій температурі залишати на вулицю тварину не можна. Співробітник поліції розповіла нам, що такі випадки близько бере до серця, тому що дуже любить тварин. До роботи в поліції я працювала ветеринаром.
в поліцію пішла. Ну, наверное, прийшло время помогать людям, не только животным. Потім екіпаж сідає в машину, заповнює документи щодо заяви про прив'язаного пса та продовжує патрулювання. На годиннику 12-та. Хочеш кушати? Да. У мене такий снігерс, чесно кажучи. В принципе, ничего нам не запрещают с собой возить из личных вещей. 206-й гантус связи. Если кто-то идет на тренировку, возит с собой кроссовки, форму. Я возила. С ночи я ходила на тренировку, я с собой брала огромную сумку. И у меня все лежало. Запретов нет на это. Доброго дня. Инспектор патрульной полиции, рядовой полиции Кабач. Все в порядке у вас? Да. Да, на аварийке стоите, помощь нужна? Нет, документы ждем, сейчас подвезут документы. Я понял, от перекрестка 10 метров, знаете? А вон молодой человек, а вон перекресток 10 метров, а вон давай дальше посмотрим, тоже 10 метров? Я вижу все. Вы прекрасно. По всей улице, три полосы движения, по всей улице так стоят, и вы говорите 10 метров. Я вижу прекрасно. Все в порядке у вас? Да, да, сейчас мы 10 минут. Я понял. Хорошо, спасибо. Счастливо. На жаль, пообідати патрульним так і не довелося. Вони отримали інформацію, що в центрі міста прогулювався п'яниця, який заважав громадянам. Вдягнений в коричневу шкіряну куртку та коричневі штани, приблизно 50 років, неадекватно себе веде, чекаючи до прихожих. Заявник Морозов. Патрульні підтверджують завдання по рації та прибувають на виклик. Человек находится в очень сильном алкогольном опьянении, и была вызвана карета скорой помощи, и сейчас мы ее ожидаем, и в течение 5 минут ему окажут первую домедицинскую помощь и медицинскую помощь, и ему станет легче, соответственно, гражданам тоже. В очікуванні підкріплення ми поцікавилися у поліцейського, чим він займався до роботи в патрульній поліції. Виявилося, що хлопець здобув освіту за спеціальністю системи технічного захисту інформації та займався вільною боротьбою. Однак ми ставили запитання і про особисте. Я не замужем і не женат, але у мене є дівчинка. Але для спілкування ми відкриті. Главное, пусть все ведут себя очень адекватно и хорошо, и все будет хорошо. А тим часом до п'яного чоловіка приїхала швидка, але він чинив опір, тож довелося доправляти його до лікарні у поліцейському авто. Ми ж повертаємося на базу, по дорозі спостерігаємо наслідки ДТП на Пушкінському кільці, яку оформлює інший екіпаж патрульних. Зокрема, кожна патрульна бригада відповідає за громадський порядок на закріпленій території, тому патрулює лише на заданому їй квадраті. Зараз відбувається зміна екіпажу і подейкують, що якраз у вечірній час трапляється найбільша кількість ДТП. Ну що ж, побачимо, чи справді це так? Вечірні патрульні, з якими спостерігатимемо ситуацію на дорозі, Денис та Ірина, вже готові вирушати та кличуть нас сідати у машину. Інспектори зізнаються, що патрулювати вночі дійсно складно, проте нова робота їм подобається. Нравится, потому что как бы обеспечение уже начинается, все начинается элементарно с самого простого, это организация. Организация, обеспечение, как видите, как бы всем все выдали, форма у нас есть, машины, бензин есть, отношения уже видно с самого начала, уже организовано, то есть хорошо, слажено все. А ось і перший виклик. Мешканці багатоповерхівки помітили, що хтось зламав замок у будівлі. Здравствуйте. Уже мы с вами? Да. Что у вас здесь? У нас там взломали замок на крышу. Было слышно, как шумит, как будто бы листы из железа снимают. Вы точно знаете, что замок это был? Ну, конечно. Все съедки ключи от него. Вот. Ну,
что это тогда его? Просто открутили, что ли? Замок был же закрытый. Здесь есть кто-нибудь? Туда дверь не открывается? Нет, она не открывается, она закрыта. Причем закрыта, видно, что закрыта. На ключ? Да, на ключ. На. Як з'ясувалося, сусіди жінки, яка викликала патрульних, не встигли попередити, що це вони заходили на дах, тому побоювання були марними. Також зазначимо, що вночі на аварії нам, вибачте за каламбур, на щастя, не щастило. Однак о 5-й ранку прибули на підкріплення. Садовочка. Що там? Транспортний засіб латвійської реєстрації, номерні знаки, водій з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Категорично відмовляється пред'являти документи, вводить в оману інспекторів патрульної поліції, каже, що він пішохід. Поліцейський крутий велося, що? Ну, починаю. Я йду пішком, мене починають останавливати. На якому основанні, не можу зрозуміти. Патрульні здійснили поверхневий огляд громадянина. Побачивши камеру, чоловік намагався приховати обличчя та наполягав на тому, що йшов пішки, та ніякого відношення до машини немає. Сідаєте по краям, людину по центру, наручники не одягаємо. Правопорушник відмовився проходити алкотест та надати посвідчення водія. Володимир Володимирович, підійдіть, будь ласка, до мене. Алкотестер Драге. Ні, я не буду на місці проходити. Зупинки ми повинні удостовіритись в вашому стані. Я не буду проходити. Ви будете проходити? Ні. Згідно чинного законодавства. Ну, так я не управляв. Ви будете продувати алкотестер Драгер на місці зупинки? Так, якщо я пішу. Ви будете продувати алкотестер? Ви відмовляєтесь? Да, проход. Так я пішоход, як я можу продувати Драгер? Да, просто. Я пішоход. Ви будете проходити? Я пішоход. На місці продають алкотестер. Шановний, до медичного закладу ми будемо їхати для проходження медичного огляду. Пішоход. Я вам ще раз задаю питання. Ви відмовляєтесь чи їдемо? Ви мені докажіть, що я... Я вам кажу, я пішоход, шов пішком. Я вам ще раз повторюю. Ми будемо їхати. Відмовляєтесь. Все. Дивним чином, чоловік хотів сісти за машину, яку зупинили. Мабуть, і справді простий пішохід. Відтак громадянина відвезли до центрального райвідділу поліції для подальшого встановлення особи. Автівку ж забрав евакуатор. Після цього екіпаж попрямував на чергову перезміну. В той же час наша робота добігла кінця. Але ми встигли не лише простежити за роботою екіпажів, а й поспілкуватися з миколаївцями про нових патрульних. Приятно, что ездит, патрулирует, наблюдала частенько. Думаю, что это хороший шаг со стороны нашего правительства. Видно, ездят и у нас по частном секторе ездят. Ну, мне плохо, но не знаю пока. Оцениваем положительно. Думаю, что будет меньше криминала в городе. Будет, да, надеемся, по крайней мере. Подхожу к своей улице Карла Маркса. Оттуда выруливает машина. То есть они проверяли уже на моей улице порядок. Ну, просто супер. Они ничего не сказали, значит, все в порядке. Спасибо. Незважаючи на те, що інспектори мають мало досвіду у патрулюванні, однак компенсують цей недолік активним бажанням працювати. За словами самих інспекторів, вже за місяць рівень професіоналізму суттєво підвищиться. На даний час головний критерій ефективної роботи патрульних – це довіра громадян.